Неформальна обстановка, смачна їжа та спілкування з представниками влади про нагальні проблеми молодих людей. Так святкують День молоді на задньому подвір'ї пластового вишкільного центру. Святкуємо День молоді, неформально спілкуємося із органами влади. От і бажаємо молоді здійснення мрій, здійснення їхніх якихось бажань. В першій частині заходу молодіжні організації презентували свої проєкти. Потім обідня перерва та очікування на приїзд голови Київської обласної державної адміністрації Василя Володіна. Зараз ми чекаємо на приїзд губернатора, який буде вітати представників молоді. Після своєї промови голова Київської обласної державної адміністрації Василь Володін вручив нагороди членам молодіжних рад Київщини, а потім відверто відповів на всі запитання присутніх. Ми поговорили про головне, і коли ми говорили, спілкувалися з головою КОДА, він відповідав на питання щиро, він відповідав на питання, які говорила молодь. Це дуже важливо, що ці питання не були підготовлені. Насправді в нас відбулася щира розмова, ми ще раз підтвердили те, що в нас спільні наміри. Ми повинні маємо розвивати область нашу, ми маємо розвивати Україну і робити все для цього. І, власне, моє глибоке переконання про те, що без молоді ми цього не зробимо. Молодь – це є рушійною силою, яка має вести цю країну і нашу область вперед. Зараз в Україні функціонує понад 200 молодіжних рад. І у кожної свої методи роботи, завдання та функції. Але всіх їх об'єднує одна мета – розвивати молодіжну політику на максимум. Ірина Постолюк, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд».